Уряд Німеччини відмовився запроваджувати ліміт швидкості на автобанах країни. Цього вимагали екологи і поліцейські. Чому влада ухвалила таке рішення та як до цього ставляться водії? Дізнавалася Тетяна Логунова. Автобани – гордість Німеччини. 13 тисяч кілометрів першокласних доріг і 70% з них без жодних обмежень. Кілометри на годину визначають не дорожні знаки, а здоровий глузд водіїв. 130 кілометрів на годину. Менше можна, більше – ні. Ввести максимальний ліміт швидкості на всіх автобанах Німеччини першими запропонували екологи. Мовляв, таке обмеження дозволить зменшити шкідливі викиди у повітря. До дискусії одразу доєдналися і поліцейські. Силовики теж за 130, щоправда, у них інші аргументи. Статистика підтверджує, відрізки автобанів з обмеженням швидкості менш аварійні. А якщо ДТП і трапляються, то загиблих значно менше. Втім, політики до рекомендацій експертів вирішили не дослухатися і взагалі не розглядати це питання. Представники уряду послалися на коаліційну угоду, яку партії уклали після останніх парламентських виборів. Уряд не планує запроваджувати єдине обмеження. Цього пункту немає в коаліційній угоді. До того ж, на великих відрізках німецьких доріг вже діють обмеження, зумовлені необхідністю безпеки руху. Є більш розумні можливості знизити швидкість, аніж єдиний ліміт. Соціологи спитали і водіїв щодо цього, і більшість, 51% опитаних, підтримали затвердження максимального ліміту. 49% висловилися проти. Серед противників обмеження – більшість чоловіків. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер».